Добрий день! ви на каналі Олександр Патрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про давніх Кальтів, які до римського завоювання були справжніми господарями Європи. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Почати слід із джерел по історії кальтів. Передусім, це письмові свідчення античних авторів, зокрема, книга Гая Юлія Цезаря, Записки про Гальську війну. Також про кельтів у своїх працях згадували Діодор Сицилійський, Плутарх, Страбон та інші античні автори. Другою групою джерел є археологічні знахідки, а третьою лінгвістичні дослідження кельтських мов, кельти група індоєвропейських народів, яка остаточно сформувалася близько тисячного року до нашої ери. В археологічному плані кельтам відповідають гальштатська і латенська культури. Кельти це самоназва цих народів. Греки теж їх так називали. Але також греки ще використовували назву Галати. Римляни називали кельтів сучасної Франції галами. Вважається, що ядром, з якого розселилися Кельти, була сучасна Франція. Кельти населяли значні території Західної і Центральної Європи, від Британських островів та узбережжя Атлантичного океану до Балканського півострова. І Карпат. Кельти перебували на доволі високому рівні розвитку. Вони знали залізо, активно займалися землеробством, скотарством і ремеслами. Зокрема, щодо ремесел, то в кельтів на високому рівні перебували гончарство, обробка заліза і ковальство. Вважається, що саме кельти, першими в Європі, почали використовувати кольчугу. Тривалий час кельти замість грошей використовували обмін. Але з другого століття до нашої ери кельти потроху починають виготовлення власних золотих і срібних монет за грецьким зразком. Кельти не мали власної держави, їхні численні племена жили родоплемінним устроєм. На чолі цих племен стояли вожді та ради старішин. Існувала військова знать, яка поступово зосередила в своїх руках значні багатства. Кельтська біднота потрапляла в залежність від знатії. Дуже потужні позиції у кельтському суспільстві займали жарці друїди. Крім власне релігійних справ, друїди активно займалися політикою. Друїди приймали закони, здійснювали правосуддя і впливали на політику цілих племен. За словами античних авторів, зокрема Цезаря, друїди, також займалися астрологією, мали знання про розміри землі і рух небесних тіл. Римляни вважали друїдів магами-чарівниками. В Кельтів був свій пантеон богів. Проте якогось головного божества, як, наприклад, Зевс у греків, у Кельтів не було. Наприклад, Бог Лір був богом моря, Беленус богом вогню і скотарства, адану, матір'ю всіх богів, ну і так далі. Жили кельти в основному у селах. Але вже у першому столітті до нашої ери вони починають будувати великі поселення, які можна вважати зразками міст. Ці поселення зазвичай. Стояли б на пагорбах і мали захисні укріплення. Військо кельтів являло собою народне ополчення. Основу війська у давніх кельтів складала піхота. Проте також кельти використовували і бойові колісниці. Але під впливом воїн із римлянами води відмовилися від бойових колісниць і значно посилили власну кінноту. Про те, що кельтська кіннота була дуже потужною, говорить той факт, що римляни Активно використовували гальську кінноту як допоміжні частини власної армії. Кельтські воїни в основному не мали обладунків, лише знам... заможна знать могла собі дозволити кольчуги і шоломи, а більша частина гальських вояків була легко озброєною, билися гали з писами і мечами. На початку третього століття до нашої ери кельтські племена проникли у північні райони Греції і розгромили македонського царя. Птолемея Керавна, після чого у 278 році до нашої ери переправилися у Малу Азію, де осіли і створили власне Галацьке царство, яке пізніше, у 25 році до нашої ери, було приєднане до Римської імперії. Перші зіткнення Кельтів з Римом почалися ще у 4 столітті до нашої ери, коли гальські племена заселили північ Італії, у 390 році до нашої ери Гали. Навіть розбили римське військо, взяли і пограбували Рим. Про ці події в мене на каналі вже є відео під назвою Як гуси Рим врятували. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте, пізніше римляни нараз воюватимуть з Галами, а під час Другої Пунічної війни Гали воюватимуть в рядах армії Ганнібала. У 20-х роках 3-го століття до нашої ери римляни завоювали Цезальпійську Галію. Це сучасний північ Італії. А в другому столітті до нашої ери римляни завоювали Трансальпійську або Нарбонську Галію. Зараз це південь Франції. Паралельно римляни вели війни з кельтами Іспанії. Завоювання Іспанії тривало майже 200 років і закінчилося лише у 19-му році до нашої ери. Про ці події в мене на каналі також є відео. Називається Римське завоювання Іспанії. У 58-му-50 роках до нашої ери основна частина Галлії була завойована Цезарем. Крім Галлів, Цезар також підкорив кельські племена Белгів, від них і походить назва Бельгія. Останніми римляни завоювали кельтів Британії. У 43-му році нашої ери римське військо імператора Клавдія висадилося у Британії, і острів було оголошено римською провінцією. Проте. Запеклі бойові дії у Британії тривали ще декілька десятиліть. Проте кельти не завжди були для римлян ворогами. Римляни і кельти часто укладали між собою союзи. Римляни охоче формували із кельтів допоміжні військові частини. Після римського завоювання кельти активно романізувалися. Латинська мова поступово витіснила із вжитку місцеві кельтські мови. А в 3-4 століттях нашої ери серед кельтів поширилося християнство. Треба сказати, і про кельтів на території сучасної України. Уже в IV столітті до нашої ери кельти проникли на Закарпаття. Кельти Закарпаття активно займалися металообробкою та різними ремеслами. Також окремі кельтські племена перебували у північному причорномор'ї і в басейні Дністра. Кінцем кельтів. Стало велике переселення народів 4-7 століття нашої ери. Частина кельтів була знищена внаслідок бойових дій, а частина була асимільована германцями. Проте до нашого часу збереглися шість кельтських народів: ірландці, шотландці, валійці, бретонці, коронці та менці. Усі вони є нащадками кельтів Британії. А що ви, дорогі друзі, думаєте про кельтів і взагалі про їхню історію? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.